На Всесвітній економічний форум у швейцарському Давосі зібралися понад 100 глав держав і урядів, представників міжнародних організацій, лідери громадянського суспільства. Форум триватиме до 19 січня. Тема – відновлення довіри. Програма складається з 4 пріоритетів – досягнення безпеки та співпраці у розколотому світі, створення робочих місць, штучний інтелект як рушійна сила економіки і суспільства, та довгострокова стратегія щодо клімату, природи, енергії. На полях Всесвітнього економічного форуму пройшов раунд переговорів про врегулювання російсько-української війни та був присвячений українській формулі миру. Президент України Володимир Зеленський бере участь у Всесвітньому економічному форумі у Давосі, має низку спеціальних зустрічей та промову на платформі «Досягнення безпеки та співпраці у фрагментованому світі».